Політична партія «Команда Сімчишина» відкрила громадську приймальню в обласному центрі. Розташувався офіс у середмісті на Соборній 44/1. Сюди запрошують жителів з усієї Хмельниччини. Тут допоможуть, нададуть консультацію і вислухають пропозиції. А однодумців і тих, хто хоче попрацювати волонтером, агітатором чи спостерігачем на виборах, охоче візьмуть у команду. Сюди можуть звертатися як громадяни, прості, які мають якісь проблеми, якісь зауваження або, можливо, пропозиції до розвитку міста. Сюди так само можуть звертатися громадяни, які хочуть більш детальнішу інформацію отримати про нашу роботу, про політичну партію «Команду Сімчишина», про тих людей, які балотуються сьогодні до міської, до обласної ради, отримати допомогу, наприклад, як правильно проголосувати, тому що ми знаємо, змінили систему виборів, і вона набагато складніша. Так само ми чекаємо сюди тих, які хочуть чимось допомогти. Ми говоримо, що «Команда Сімчишина» це не просто якась політична партія. Це, в принципі, партія хмельничан, яка об'єднує всіх тих, які хочуть продовжувати змінювати місто і продовжувати рухатись тим шляхом, яким ми почали в 2016 році, 2015. У громадській приймальні відвідувачів одночасно прийматимуть двоє людей. Це і діючі обранці, і члени партії, і кандидати в депутати різних рівнів. Якщо буде потрібно, ми будемо залучати більшу кількість людей, юристів, діючих депутатів. Люди звертаються з різними питаннями, тому ми будемо вже по ходу розуміти, які потрібні задіяти галузі для того, щоб нормально працювала приймальня. Але то є одна з таких публічних приймальних, бо тому що зараз працюють і надалі приймальні депутатів діючих на округах. Працюватиме офіс у будні з 10 до 19 години без перерв. Звернутися до політичної партії «Команда Сімчишина» можна із мобільного. Телефон 097 77 67 562. Крім цього, всю необхідну інформацію можна знайти на офіційному сайті «Команда Сімчишина». Адреса 2020.km.ua.